Олексій Юрійович, ви сказали, що одним із перших кроків буде аудит генерального плану, що ви вже його почали робити. Можете сказати, от що буде, ну, які ви бачите вирішення, шляхи для зменшення недобудів і незаконної забудови? Оце генеральний план. Його розроблено в 2002 році. Закінчує він свою дію в 2020 році. Через 4 місяці. Спочатку його розроблення, от влада кожна, навіть той, хто його розробляв і підписував, прізвища самі пригадуйте, порушували системно цей генеральний план. Дозволяли хаотичну забудову. І перше, що сьогодні зробити, це аудит зробити всього Києва. А що набудували за цей час і як воно вплине і має вплинути на правильний новий генеральний план, який має бути виправляти всю цю біду. Безліч питань не можна буде і виправити, бо якщо, скажімо, там, де мала бути стратегічна дорога, побудували торгівельні центри, то це і створило, і стало причиною колапсу. Або торгівельний центр на швидкісному трамваї, або там, де має було бути розв'язка. Коли ми говоримо про аудит, ми говоримо про взагалі аудит фінансів, бюджетної системи, управлінський аудит, неефективної системи управління, дві з зайвим тисячі працівників КМДА, що вони там роблять, чи наші гроші проїдають, де результати, сотні комунальних підприємств, майже всі збиткові, навіщо воно нам потрібно, аудит технічного стану мереж, водоканалів, сміттєспалювального заводу, полігону сміття, аудит всього, розумієте, мостів, які втомилися давно, що не зрозуміло, що вони втомилися, до сих пір немає проєкту реконструкції того ж самого капітального ремонту, того ж самого мосту Патона або мосту Мисо. Скажіть, Олексій, скільки часу вам знадобиться на таку комплексну? Та немає часу, ми це вже робимо, почали. Насправді, це мав би давно зробити уряд. І уряд рік, я не кажу про попередній уряд, але цей чому за рік це не зробив. Вони почали це робити в вересні, а потім домовленості підкилимні, вони приховали це все. Ми дали, і я особисто як депутат дав ці запити, і відповідно маю повну інформацію сьогодні. Наші фахівці роблять цей аудит, але він має бути публічним, щоб потім ніхто його не приховав і не почав домовлятися з чиновниками, які робили дурниці там за цей час. Олексій Юрійович, один мер нічого не зробить. Я розумію, що Батьківщина зайде в Київраду, але все одно більшістю не буде. З ким ви будете готові, ваша політична сила, входити в коаліцію для вирішення от обіцянок, які ви даєте на виборах? З киянами. За кожною силою політичною. Ну, повірте мені, я зрозумів, що я політик, але все ж таки в міську раду заходять депутати. Да? Депутати. Конкретні абсолютно люди, за яких будуть голосувати абсолютно конкретні кияни. Наша коаліція буде з киянами. В незалежності від того, від якої партії Петренко, Симоненко, Четренко, Курченко, Гройди в міську раду, за ним будуть стояти кияни. А у киян ті проблеми, які ми сьогодні відобразили в нашій програмі. Тому ми будемо робити коаліцію навколо здорового глузду і стратегії розвитку Києва і виходу з глибокої системної кризи. І головне, будь-якому очільнику, будь-якому, не дозволити кулуарні, підкилимні методи управління Києвом. Те, що ми, на жаль, останніми роками спостерігаємо, саме вони, непрофесійні ці дії підкилимні, призвели до системної кризи в Києві. За допомогою, вибачте, тих, хто збагатів на цьому. Я розумію, що там сотні людей збагатіли, стали мільярдерами, але мільйони киян збідніли за цей час. І нам з вами треба буде за рахунок наших податків і грошей відновлювати цей Київ. Тому з киянами. Дивіться, у вашому списку є депутати, ну, інших політичних сил. Це ви думали, чи вони самі приходили ще до вас? Хочу сказати, це дуже умовно. Класифікація політичних сил. Ну скажіть мені, що там за політичні сили? Оце одноразові проекти, які створювалися під вибори. А потім ну, БПП за... все-таки ж не можна сказати, що це БПП Солідарність. БПП Солідарність, але вона так само була БПП, і удар там був, вибачте, удар пішов своєю дорогою, ЄС пішов своєю дорогою. Ще раз, удар, ну ви знаєте, я по-різному можу ставитися. Чому удар не ходив на вибори там 15-му році, от мене питання, да? Тому хай кожна політична сила своїми
вони займаються поясненнями виборцям, що вони робили весь час. Батьківщина буде займатися своїми. Батьківщина там єдина партія і фракція, яка весь час існує, 21 рік, розумієте? Тому, безумовно, якісь помилки були, але сьогодні всі адекватні депутати, які дійсно за цей час, за цю каденцію не проявили себе як шахраї якісь, а проявили себе як кияни, справжні захисники. Вайно, чому ні, вибачте, не бачу ніяких. А ви знаєте, я в суботу був на конференції партійній такій самі, скромніші трішки, в рідної країни Томенка, і от він дуже бідкався, нарікав на виборчі застави і внески. Що ви з цього приводу можете сказати? Вони великі, малі, достатні? Вони адекватні абсолютно. Ну якщо, вибачте, у людини немає стільки підтримки, щоб він якийсь внесок, залог цей зробив. Чому тоді містом іти керувати? Вибачте. Насправді в тебе ж має бути команда. Якщо тій команді по тисячі гривень, по дві, там, може якісь потужні, там, по 3-5 тисяч, там, наповнюй фонди, йди, бо вибереш дорогого кошту. Якщо не робити цю заставу, то тоді було б кандидатів мерів, я думаю, 250 чи 720, розумієте? І що тоді робити? Яким буде цей бюлетень? Тому хай пан Микола бідкається, то він вже, мені здається, там шукає. Я зрозумів. Юлія Володимирівна подякувала сьогодні окремо Владиславі Молчановій. Це людина, яку пов'язують з забудовами. Це основний спонсор Батьківщини. Це не основний спонсор Батьківщини. У Батьківщини є контакти з усіма адекватними забудовниками. І не треба з забудовників робити ворогів. Вони будують, вони розбудовують місто. Тут же головне не до бізнесменів претензії. Вони мають бути до влади, до ДАБІ, до КМДА, які дозволяють одним наближеним забудовникам все, а іншим нічого. Кожний дозвіл, кожну дію хтось підписує від влади. Давайте шукати цих конкретних негідників від влади і карати їх нещадно. Архітекторів, представників там містобудівного департаменту управління, земельного і так далі. Чому ми з бізнесменів робимо якихось там ворогів, розумієте? Та вони дають робочі місця, вони платять податки. Навколо будь-якої забудови буде обов'язково працювати інженіринг, інженери, майстри, слюсарі, труби, метал, асфальт, крани, арматура, цемент. Розумієте, це ж є рух. І людям треба нормально пояснювати, зробили забудовники вороги. Причому ще раз, навмісно ті забудовники, які наближені були до годівниці і які отримували і контролювали всю забудову за рахунок дійсно корупційних схем і хабарів. Микитася маєте на увазі? Що? Микитася маєте на увазі? Не хочете називати, я зрозумів. Подивіться уважно всю історію, з ким Віталій літав в літаку, що він там... З ким не літав, з ким, розумієте? Подивіться уважно. В мене є вся інформація. Я не слідчий, хай слідчі працюють. Але я точно знаю, хто наробив лиха в Києві саме завдяки своїй наближеності до керманичів Києва, розумієте? Але претензії в мене в першу чергу до керманичів. Вони приймали рішення або не приймали, або не приймали. І так само в забудові, в тарифах неприйняття рішень, бездіяльність, вона дуже часто гірше, ніж прийняття. Я вам дякую.